Доброго дня! Тема уроку Принцип Кавальєрі. Що ж таке принцип Кавальєрі? Що це за метод і хто такі кавальєрі? Кавальєрі – це Бонавентура Франческо Кавальєрі, італійський математик. І висунуті ним принципи і методи дозволили ще до відкриття математичного аналізу успішно розв'язати багато задач аналітичного характеру. Зокрема. Це питання про знаходження об'ємів тіл та площ поверхонь. Ми отримували формули для знаходження об'ємів в циліндрі, в конусі, в кулі. І в основі цих методів лежав апарат інтегрального числення. І сформульований принцип, який носить ім'я математика Кавальєрі. І дає можливість, і давав можливість ще раніше знаходити ці об'єми ще до створення апарату інтегрування. Цей принцип полягає ось у чому. Якщо в просторі є два тіла, які можна так розмістити, щоб кожна площина, яка перетинає кожне стіл, перетинала їх. По таким фігурам, які мають рівні площі. Тобто кожна площина перетнула два тіла, утворились якісь перерізи цих тіл, чи це круги, чи це інші фігури, плоскі фігури, і ці площі виявилися рівними S2 дорівнює S1, то можна стверджувати про рівність об'ємів цих тіл. тобто про їх рівновеликість. На інтуїтивному рівні цей принцип зрозумілий, і його можна строго обґрунтувати шляхом інтегрування. Записавши межі інтегрування від А до Б, і ми бачимо, що кожен переріз цієї фігури, який є S від якогось Х, для кожного Х при кожному Х. Назвемо x 0 ця площа, площі між собою рівні і тому інтеграли для цих тіл, які характеризують їх об'єми, будуть також рівними. І от застосуємо цей принцип для знаходження об'єму призми похилої, прямої, а також циліндра. Якщо розглянути прямокутний паралелепіпед із вимірами АВЦ, ДЦ. Прямокутному паралелепіпеді виступає висотою і довільну призму з висотою H. То можна сказати, що об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює добутку трьох вимірів. Тобто v 1 дорівнює abc, а А помножити на b – це площа основи. Можна сказати, що об'єм прямокутного паралелепіпеда дорівнює площі його основи на висоту. Якщо маємо призму пряму чи похилу, основа якої дорівнює основі цього паралепіпеда, позначимо s основи, то будь-яка площина, яка перетинає цю призму, перетинає по такій фігурі, площа якої дорівнює основі цієї призми. Оскільки об'єми цих фігур рівні, то можна стверджувати за принципом кавальєрі про рівність їх об'ємів. І тому формула. Об'єму призми легко отримується, і вона дорівнює площі основи, помноженої на висоту. Так само можна сказати для циліндра. Якщо циліндр цилиндр має однакову висоту, таку ж як і призма, висоту H, прямий циліндр чи похилий циліндр, то зрозуміло, що його об'єм також. Рівновеликий з об'ємом прямокутного паралепіпеда і дорівнює площі основи, що множиться на висоту. Також нескладно показати, що піраміди, які мають рівні висоти довільні піраміди, чи це трикутна з n кутною також будуть рівними об'єми цих пірамід, якщо рівні їх площі основ. І можна сказати таким чином, що основи цих пірамід які рівні. І висоти. Якщо у двох пірамід рівні висоти і однакові основи, то значить об'єми цих пірамід між собою рівні. Цим способом можна довести, що площа піраміди, об'єм піраміди дорівнює 1 третій площі основи, що множиться на висоту. Чому так? Бо піраміду Можна добудувати до призми, об'єм якої дорівнює площі основи на висоту. А згідно принципу кавальєрі. Призм, піраміда АСЦБ. Трикутна піраміда. Її об'єм такий же, як у піраміди, наприклад, АДЦБ. Бо висота проведена з вершини Д, дорівнює висоті проведеній з вершини С. Основи у них. Однакові тому і однакові об'єми. Так само можна довести і для третьої піраміди S, C. І розглянути в парі з іншою пірамідою. І сказати, що призма поділяється на три рівновеликі піраміди. І тому об'єм піраміди дорівнює третині площі основи, що множиться на висоту. Тобто Згідно принципу кавальєрі, отримується формула таким простим шляхом. Так само можна стверджувати для об'єму конуса. що об'єм конуса, якщо площа основи дорівнює площі основи піраміди, то також об'єм конуса дорівнює одній третині площі основи, що множиться на висоту. Площа основи. І r і множиться на висоту. Для обчислення об'єму кулі, застосовуючи принцип «Кавалєрі», ну, Тут трошки треба подумати, як зробити, які фігури, які об'єми застосувати. Попередніх випадках ми розглядали рівновеликі перерізи. А для того, щоб розглянути переріз кулі і знайти рівний йому переріз для кожного значення Х, яке знаходиться на прямій, яка перпендикулярна до екваторіального перерізу кулі, то тут треба вибрати два тіла, наприклад, розмістити в одну площину. В якій належить в деякій площині гама лежить екваторіальний переріз кулі. І ми розглядаємо її половину половину цієї кулі. І в цій же площині гама розмістимо циліндр, висота якого дорівнює радіусу кулі. І площа основи. І радіус основи дорівнює також R на 2 діаметр дорівнює, висота циліндра R. Нехай. Радіус також R, рівні відрізки. І тепер порівняємо ці тіла обертання. Якщо провести через будь-яку точку Х площину паралельну до основи, тобто до екваторіального перерізу, то утвориться круг в результаті перерізу. І виявляється, що площа цього круга для деякої точки Х, що знаходиться на відрізку від точки О до точки А. То цей круг. Рівновеликий кругу такому. Якщо вписати в циліндр конус, у якого радіус основи r, висота r, то різниця між об'ємом конуса і об'ємом циліндра дорівнює, виявляється, об'єму цієї фігури. А якщо розглядати перерізи, в результаті перерізу такого тіла, яке знаходиться між конусом, вписаним в циліндр, і самим, і поверхнею циліндра, оце тіло перетинається площиною, і в результаті перерізу утворюється отаке кільце, то площа цього кільця є рівною площі перерізу кулі, якщо ці перерізи проходять через одну точку Х. Знаходяться на однаковій відстані від основи циліндра і екваторіального перерізу кулі. Нескладно за формулами довести цей факт, що площа перерізу кулі кулі дорівнює площі оцього кільця С кільця. І тим самим доводиться рівновеликість даних просторових тіл. На цьому наш урок закінчено. Бажаю вам успіхів!